Ну, заяв ми не отримували, і директорка школи каже про те, що до неї звернулися батьки. Вони звернулися безпосередньо до закладу освіти, абсолютно правильно вчинили, оскільки місце роботи вчитель працевлаштований саме в школі, і кадрові рішення в першу чергу має приймати адміністрація школи. Але я цілком погоджуюсь з рішенням, яке прийняла директорка. Особисто я також дотримувалася саме цього рішення і була шокована, коли побачила. Чула запис. Знаєте, одразу як мама, як жінка, розумієш емоції дитини і дуже хочеться її обійняти і сказати, що в неї чудова мова і потрібно її тільки розвивати і підтримувати. Відповідно до вчинку педагога, ну, навіть якщо не слухати зміст, який беззаперечно є порушенням будь-яких норм, сам тон і поведінка, яка довела дитину до сліз, ну, коли діти були змушені в класі заступатися за дівчинку. Ну, по-перше, я дуже радію, що є такий клас, який підтримав свою однокласницю, але така поведінка є несумісною з посадою вчителя, однозначно. І якщо це разом зі змістом поєднати, то рішення директора звільнити педагога за 41 статтею за вчинення аморального поступку, який несумісний з функціями виховання, який несе кожен вчитель, незалежно від того, який предмет він викладає. Я підтримую це рішення директорки і вважаю, що це абсолютно правильно. Звісно, вчитель має до дітей ставитись виключно доброзичливо, але це не означає, що він не має права навіть емоційно висловити своє незадоволення якоюсь поведінкою, якщо вона відрізняється від норм загальноприйнятих поведінки дитини. Ніхто не обмежує вчителя у праві на гідне відношення до нього від дітей. Але в даному випадку, ну, воно що в старі часи, що зараз такий крик. Таке ставлення зневажливе, взагалі зневажливе до дитини і її особистості, як і було неприйнятним, так і є зараз. Є вчинок, його всі побачили, і зараз в школі проводиться засідання профспілкового комітету. Іншого виходу директорка не бачить, я повністю її підтримую.